правильно, що червона зона, тому що дуже багато людей хворіє зараз. Напевно, якщо є правила, його потрібно виконувати. Це моя особиста думка, але в кожної думки своя. Я не вважаю, що в Тернополі треба вводити червону зону. Немає стільки такого загрозливого в Тернополі, щоб аж вводити червону зону. Бачите, люди гуляють, тепло, гарно. Хто заходять чи в кафе, чи в магазин, чи в тролейбус, чи в автобус, всі надівають маски, люди дисципліновані. Я не знаю чому. От собі тикнули, ага, цього-ся, там тоді, там Волинь, там Тернопіль, чомусь Тернопіль постійно, не знаю, чим не догодив нашому уряду українському. Я дуже негативно відношуся до того, що воно є безпідставне. Дуже негативно. А чому? Ну, тому що ні на роботу нормально не доїхати, нікуди, в центр транспорту, тільки спецперевезення, непонятно що. Я не знаю, мені щось не дуже зрозумілі ці критерії, по яким вони розділяють всіх. Тобто, ну, я не маю великої різниці. Якщо закривати місто, то закривати місто. Карантин є карантин. А тут то непонятно, ну що то. Якщо сидячі, то не бере коронавірус, а якщо стоїш, то вже бере. Якось так. І першокласника потрібно вчитися і не уявляю дистанційного навчання. А що вчителі зараз кажуть вам? Буде дистанційно чи можна буде? Скоріше всього, що буде звичайне навчання через день по півгрупи. А загалом як до цього зонування ставитись? Чи потрібно воно, чи не потрібно? Думаю, що не потрібно. Не є зовсім справедливо. Сам перехворів коронавірусом в легкій формі. І багато що замітив, що не відповідає дійсності. Це от мірюють температуру, воно не дає. Перші три дні є температура, потім немає. Тобто недоцільно міряти температуру. Пов'язки, так, да, треба носити обов'язково. Іменно от в магазинах, в інших закладах обов'язково, а на вулиці не бачу смислу. Це мають бути незначні якісь обмеження, тобто це не мають закриватися повністю всі підприємства, заклади там. Тобто треба більше вводити то, щоб люди іменно в магазини заходили точно в масках, дезінфектори були. Коли заходиш в магазин, зразу руки дезінфектором, тобто тоді не буде передаватися. А так то люди що, заходять, просто зайшов, взяв товар, поставив, на касі то саме. Передається через руки і все.